Під час грандіозних розпродажів у Лондоні сталося вбивство. На одній з центральних вулиць зарізали 18-річного юнака. Оксфорд-стріт була заповнена людьми, адже крамниці від учора продавали товари з шаленими знижками. Ймовірно, між двома групами людей стався конфлікт. Один хлопець отримав численні ножові поранення і помер на місці. Затримали 9 підозрюваних. За кілька годин на цій же вулиці стався ще один напад. Чоловіка поранили ножем у ногу. Він перебуває в лікарні. Чи пов'язані два інциденти, поліція Лондона поки що не встановила. У цей день тут, мабуть, найжвавіше місце у Британії, тож нам було важко з'ясувати, що сталося. Та з другого боку, свідків інциденту більше, ніж зазвичай. Сподіваюся, під час розмови з ними отримати інформацію, яка допоможе у розслідуванні.